Раз в неделю. Я здравствуйте, не бабка. А ты наши кушки, ножечки? А мама сердечка. А мы ты повзрай там, але холодиток. Щось ти там. Став, куди прибери блеск? Та не я. Помішались уже. Не я. А що далі робити? А далі береш і присипаєш. Вот так. Ну і... Я вам поклала ляльку. Тобі треба зробити коє серце на половину фіолетового. Комусь серце треба, але маленьке.